В Ужгороді відновили розкопки старовинної церкви. У центрі міста знаходять багато прикрас та монет. Кому належали знахідки старовини, знає Мар'яна Мартин. Розкопки церкви Святого Юри тривають майже рік. За цей час знайшли чимало артефактів. Угорські польські монети 14 та 18 століття, деталі одягу, колони, застібки. Цьогоріч найважливіша знахідка істориків – шабля. Таку могли дозволити собі хіба що багатії. Датується на того, ну, судячи супробним інвентарем, які ми там ще знайшли, деталі одягу, датується друга половина 16 століття. Багатих людей ховали не лише з обладунками, а ще й засипали монетами, переважно мідними. Це свідчило про заможність померлого. Таких мідяників знаходять багато. Польська монета початку 17 століття. Чесно, коли я це знайшов, я просто не знаю, мене від якогось щастя, від якогось сивоти просто розривало. Храм розташований на території Ужгородського замку. Про святиню відомо мало. Є припущення, що збудували її в середині 12 століття. А у 16-му розширили територію, спорудили так звані крипти. Склепінчасті – приміщення під вівтарною зоною. Там ховали церковнослужителей католиків. У 17 столітті храм горів, тож фундамент віднайшли лише у 1978 році. Такий от церковний медальончик був виявлений в одній із пограбованих крипт. Тут зображені дві постаті людські. Також у нас ще один є медальйончик. Він датується самим початком 18 століття. От, майже аналогічний ми знайшли минулого року. Такі ж самі зображення. От, з одного боку у нас зображений Ісус Христос, бачите, а з іншої – Діва Марія. Зараз археологи досліджують східну частину споруди. Так званий неф – продовгувате приміщення, оточене колонами. Питання про розкопки і відновлення стояло завжди за час існування музею 45-го року, але завжди руки не доходили. Археологи працюють обережно, аби не пошкодити знахідки з минулого. Ну, купати треба рівно, щоб не було там горбиків, ям. Артефакти відправляють на реставрацію. Історики сподіваються, що вже цьогоріч зможуть назвати остаточну дату зведення храму. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.